Перед вантажівками шикуються люди. Вантаж розділений по категоріях. Засоби життєзабезпечення вкладені в сумки, на горі яких закріплені фільтри для води. Засоби особистої гігієни окремо, їжа в прозорих пакунках. Волонтери викладають на стіл вміст однієї з сумок. Тут є ліхтарі, радіо, павербанки. Все це заряджається або від електромережі, або за допомогою механізмів на самих пристроях, обертаючи які прилад самозаряджається. Тобто працювати вони можуть незалежно від наявності струму в мережі. Також є міні-пічка, яка працює на маленьких дровах, аптечний набір тощо. Як це все приводиться у дію, показує принц баварський Людвіг, який курував збір грошей на закупівлю цього вантажу. Чоловік розповідає, чому допомогти вирішили саме миколаївцям. Ми вирішили приїхати до Миколаєва, оскільки у Баварії є дуже багато стосунків саме з цим регіоном. Адже ми маємо бути там, де найнеобхідніше. Ми вважаємо, що жителі Миколаєва зараз перебувають в регіоні, де необхідна допомога. Саме тому ми тут. Загалом цей вантаж – результат співпраці волонтерів з Німеччини, Румунії та кількох українських міст. Локацію для видачі гуманітарного вантажу вибрали не випадково. Люди отримали міжнародну гуманітарну допомогу біля розбитих міжнародних воріт в місто. Вантаж людям видають за списками після перевірки документів. Дуже приємно, да, і спасибо большое, звісно. Дуже спасибо большое. Очікували? Держи вам. Чесно, ні. Ні. В нашій країні такої рідкості. Принц баварський Людвіг розповів, що цей вантаж обійшовся у суму близько 100 тисяч євро. Це з урахуванням, що компанії, в яких закуповувалися ці предмети, зробили знижку у 50%. Україна, Миколаїв, являється частиною цивілізованого світу. Ми відчуваємо постійну підтримку людей з Європи. Причому, якщо раніше ми якимось образом виходили, навіть пытались как-то просить об оказать помощи, то в последний период времени достаточно большое количество известных людей сами выходят, сами предлагают эту помощь и хотят тоже стать этой частью истории. Истории, когда цивилизованный мир смог защитить свои принципы жизни и возможности быть свободным, цивилизованным в этом мире. Пакунки, що залишилися, передадуть благодійним організаціям і розподілять їх серед людей, якими опікуються. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.